Війна згуртувала українців, як ніколи досі. Мільйони людей допомагають армії, цивільним, які опинилися у складній ситуації. Школи, лікарні, магазини – всі перепрофільовують свою роботу до часів війни. Про те, як підтримка інших допомагає не лише вижити під час війни, але й не втратити надії у перемогу, Ольга Читайло. Я маю досвід ще з Донбасу, з 14-го року. Хлопця, з яким ми зараз спілкуємося, поранило у м'язці Борзелем. Він просить не показувати обличчя. Медик родом з Донеччини, коли почалася війна, пішов у тероборону. От, і ми зібралися старою нашою бандою Вірандою і пішли в тероборону. Лікарня, у якій прийняли бійця, приватна мережа. Один із корпусів найбільшого столичного відділення перепрофілювали у військовий госпіталь. Готові для прийому апарати ШВЛ, дефібрилятори, інфузійні заряджені вже розчини. Лікарі готові допомагати і цивільним, які занедужали під час війни. Якщо у пацієнта є можливість заплатити, він платить в касу. Якщо ні, він не платить. Можуть перечислять взноси в фонд для оказання ургентної медичної допомоги, для забезпечення розходними матеріалами, для допомоги тероборони. Що таке війна? І Лідія Подкопаєва, і Ігор Висоцький знають. Вона з Донецька, він з Луганська. В самий розпач, так сказати, я виїхав і переїхав з сім'єю в Київ. Зі столиці їхати не будуть, це їхній крайній рубіж. Певні, Україна переможе. Ситуація тоді на Донбасі і тепер кардинально інша. Були маси, які підтримували ці дії. То в Києві зараз, я впевнений, що таких людей геть зовсім немає. На шпиталь для поранених перетворився пологовий у Пущі-Водиці на Київщині. Ось як він виглядав до війни, нині ми свідомо його не показуємо. Під обстрілами тут приймають усіх – і поранених, і інсультників. Багато звернень людей з такими соматичними захворюваннями, гіпертонічний тиск, підозра на інсульт, місцеве населення страждає. Ще більше тижня тому це був спортзал столичної школи, тепер склад продуктів однієї із баз Київського гуманітарного штабу. Це вареники, ось це вже декілька партій з картоплею. Оці саме це відер, це саме зі Львова. Наталія Безязикова із вчительською уважністю все сортує. Ну, всі абсолютно найменування круп, рис, гречка, пшеничка, горох, яєчка. Вона волонтерить із 14-го року і досі не перестає дивуватися, наскільки згуртованими можуть бути українці. У цій школі приймають харчі для бійців тероборони. Світлана Куца до війни директор школи, зараз координує роботу бази. Я навіть не можу вам сказати, скільки нас тут є. Тому що тут від учня першого класу, ось конкретно сьогодні був учень першого класу, і закінчуючи тими людьми, які просто нам телефонують і просять вписати в список на наступні дні. Ірина завершила цю школу, віддала сюди своїх дітей, а тепер волонтерить. Я нарізаю бантики для сіточок. Мережу гуманітарних штабів у столиці розгорнули з перших днів війни. Є ті, що забезпечують військових, а є для цивільних, які не мають можливості допомогти собі. І таке єднання допомагає ні на мить не втратити віру у те, що ми переможемо. Ольга Читайло, Ольга Чайкота, Євген Тур. Факти. ICTV.